Віка, початок дистанції був досить хороший, трималися, ти здавалось нам принаймні з цього ракурсу в четвірці, і бар'єри гарно, сама Альона Колесниченко сказала, ти давала, але на фініші ти трішки не вистачило. Я не відповідно для себе збилася на шостому, я взагалі не змогла зрозуміти, що сталося, саме на шостому я його... Звичайно, навіть не відчуваю. Я біжу після сьомого бар'єру, у мене починається мій біг. Тут я вже на шостому збилась, постаралась на сьомий, на восьмий. Вже якщо, ну, я не знаю, будемо з тренером розбирати, не знаю. Бачимо, ну, я не можу коментувати саме цю ситуацію, бо я старалась все контролювати, як ви сказали, що було видно. Перших п'ять бар'єрів мені взагалі дуже сподобалось. Я не затратила стільки сил, як могло би це бути. Надіялась на хороший результат, тому що ми якраз з тренером підійшли в хорошій формі. І секунди показували досить хороші. Для півфіналу цього достатньо було б. А там вже боролись би далі за результат. Тому зараз я не можу сказати, в чому саме проблема. Але от по ходу сезону секунди якраз були не зовсім хороші. І в останні моменти буквально застрибнула цей потяг. Почався в мене... Сезон досить рано на універсіаді, на початку травня, але я не змогла показувати такі секунди, тому що десь грудня, напевне, мене турбує травма, яка досить серйозна. Я буду чим швидше зараз її лікувати. Старалася з тренером зробити все, що могли, тому що цей чемпіонат був потрібен і для мого досвіду і для того, щоб позмагатися з найкращими бар'єристками світу. І так як я вийшла вже з молодіжного віку, набралася досвіду вже з головою. Цих відмазів вже в мене не буде. Тому я думаю, що в наступному році я повернуся з хорошим результатом, надіюсь, який буде давати змогу боротися за першу трійку на Європі. Попри травму, ви все-таки змогли підготуватися саме сюди, бо ти кажеш, що так, найкращі секунди вже на тренуваннях були. Ну, в останніх так два тижні з допомогою знеболюючих, з допомогою протизапальних препаратів ми старалися виконати об'єм роботи. І якраз виходили на ті секунди, які потрібно, а цей шостий бар'єр, я не знаю, мене дуже засмучив, тому я... Травма яка саме? Сидячий нерв, який періодично турбує дуже сильно, а інколи дає змогу хоч якісь тренування зробити. Тому по змозі, як могли, так і тренувалися. Ну, останній місяць це йшло досить непогано. І розраховувала на набагато вищий результат.